Навесні 2014-го неоголошена війна на сході України забрала молоде життя рядового розвідника Леоніда Озаранчука. 23-річний хлопчина з села Осниць на Рокитнівщині, боєць 51-ї окремої механізованої бригади, трагічно загинув під Волновахою. Леоня, якого назвали на честь діда, до останнього вірив, що повернеться додому. Казала Леоня, не йди. Я вам кажу, мамо, як я не пойду, то хто пойде? Хто каже, буде стояти? Трошка спокійно, все нас просто на учебку беруть, все буде добре, я вернуся до хати. Коли там в АТО було важко та страшно, в першу чергу спілкувався з найріднішою людиною – мамою. Він тако через день на посту стояв. То він каже, можна я буду, вночі, коли я буду стояти, мені важко на душі, то я буду дзвонити до тебе. Я кажу, дзвони, коли хочеш. Коли тобі хочеться туди дзвонити, я буду брати телефон, все буду говорити з тобою. Але невблаганна доля забрала у матері сина. Сина, працьовитість та добрий характер якого завжди приємно дивували рідних. Він такий, що він ніяк у мухи не заб'є. Я казала, я не знаю, як його забрали туди і як він там мав бути стоять. Я кажуть, як він такий, що він ніколи в житті нікого не обідить. Він, наоборот, скоріше поможе. Леоніда Озаранчука залишилось двоє сестер, батьки і наречена. Леоня закінчив Сарненське ПТУ, мав спеціальний слюсаря з ремонту авто. Свого часу дуже хотів працювати в правоохоронних органах. Вже після Сарного, я кажу, кончив школу, забрали в армію. У Криму служив, у цих військах міліцейських. Все казав, маму, в міліцію хочу йти робити, в міліцію. Пішов, от служив год, прийшов до хати з армії. Я знаю, хотів у міліцію, пішли ми з ним у міліцію, хотіли устроїти. Сказали, зараз місць немає, ждіть. То він вже має такий, що він не посидить, він сидить не буде і не буде ждати, поки ми його попросить, що ходи. Він пішов на це, на пілораму. До речі, армійські товариші ще часів служби в Криму досі підтримують зв'язок з батьками Леоніда. Чи Галина Іванівна, чи як там була, сам старший повар. Ну, він до її дзвонив вже після армії, вона каже, у мене таких хлопців, як він, не було. Він такий, от, що скаже вона помогти, він ніколи не відказувався. Він так само і вдома. В його такого не було, що Льоня, там треба помогти батьку, чи треба мені помогти щось. В його не було відказу, чи я пойду до хлопців. Бувало, що день молодежі, всі йдуть хлопці, кажуть, празнувати. А Льоня, ні, Льоня, по дому, він перш поможе, тільки туди пойде. 23-річний Леонід, як справжній чоловік, обожнював автомобілі. Разом з батьком збудували гараж біля хати, облаштували там автомайстерню. Проводив там чи не найбільше свого вільного часу. Напередодні війни Леонід з нареченою вже планували весілля і мріяли про власну оселю. Ходив до дівчини, я ж кажу, мали вже цього, мав жениться, казав, мам, він вже отут там був, в той Волновасі. То він мені вечором якось дзвонить, каже, мам, ми вже знайшли собі, де жити. А я кажу на його, то ж у хати місця хватить, тут хата велика. А він каже, ні, мам, ми, каже, подамо заяву, так поїдемо самі собі. Леонід завжди вирізнявся незалежним та водночас дуже мирним і щирим характером. Він тут понаходив хлопців. Він казав, мам, мене всі друзі. Бо як стануть отакого хлопця чи біться, чи ще щось, то кажу, Льоня, там б'ються, там те, мам, ти не переживай за мене, я нікуди не лізу. Ти знаєш, що яка нікуди, я не люблю біться. І я знаю, ну спокійний був, я не знаю, чого воно так, як воно так сталося, що я вже казала, чого іменно наш, чого. Втім, найбільше зараз ранить мамине серце, коли хтось з односельців не тільки не підтримує рідних Леоніда, а й часом докоряє їм за загибель сина. Ну що, обідно трохи, що, як кажуть, ще смішки строять. Що, а, відпустив, де й немає дитяти, відпустив, а треба було не пускати. Да от зараз правильно несуть, от їздить міліція, і міліція, і участкові все їздять, як кажуть, по хатах. Замикаються, не пускають, де все. А в мене такого, я кажу, не мам, він любить справедливість, як я кажу, що чоловік, що воно. Вони обидва такі, що все так, як треба, щоб було, щоб люди не говорили, щоб все було добре. Саме через надзвичайно загострене почуття справедливості та обов'язку 23-річний герой з Рокитнівщини Леонід Озаранчук не відмовився захищати рідну країну. Юліана Тет, Ігор Прокопчук. Спеціально для проєкту «Ціна свободи».